Сьогодні прийшла надія народів, щоб визволити нас із неволі ворожої. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всечесні преподобні отці, дорогі в Христі брати і сестри, улюблена Богом світова українська громада в різних куточках земної кулі, яка зараз молиться з нами. В цей момент, в цей час, тут, у Патріаршому соборі у Києві, дорогі наші київські парафіяни, дорогі діти, дорога молоде, дорога Україно, Христос народився! Сьогодні небо і земля, усі куточки землі разом святкують, разом радіють. Радіють народжені у людському тілі вічного Бога. Бог предвічний народився, зійшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, співає сьогодні українська земля. Вдивляючись у це дивне таїнство, коли ми можемо бачити невидимого, всемогутнього і вічного Бога на руках Марії, як маленьке, беззахисне, але таке лагідне і світле дитятко, ми з вами відчуваємо, як в цей день Бог на землю зійшов, але людина на небеса восходить. У краю, в народі, який ходить у темряві, засяяло світле велике, бо з нами Бог, співає сьогодні Церква Господня. Вдивляючись в обличчя новонародженого Спасителя, давайте з вами заглибимося, вдумаємося у зміст цієї великої події, яку науковці, історики усіх часів і народів назвуть моментом епохальних змін. З Різдвом Христовим починається нова ера в історії людства. Сьогодні всі піснеспіви цього свята запрошують нас відкрити, може навіть по-новому для себе, зміст Різдва Христового. Різдво, яке приносить світло розуміння, яке відкриває нам якусь глибоку істину, не тільки про той момент, який відбувся 2000 років тому, а відкрити зміст нашого з вами історичного моменту і часу, в якому святкуємо присутність Бога між нами. Для того, щоб нам сьогодні засяяти світлом розуміння, Христове Євангеліє розповідає нам про прихід волхвів, мудреців зі Сходу. Коли Христос народився, каже Матей, прийшли мудреці зі Сходу, ведені зорею, шукаючи царя, який народився. Але що означає той дивний процесійний хід мудреців з центру тогочасної цивілізації до бідного, забутого Вифлеєму, про якого навіть не могли розпитатися у дорозі у тих, кого зустрічали, мусили прийти для того, щоб пізнати, де те місце, аж до учителів, книжників ізраїльських. Що означає той дивний жест того дару і акту поклоніння, коли мудреці приносять ладан, золото і миро цьому новонародженому дитяті? Як ми заглибимося в книги Священного Писання, то побачимо, що в моменті Різдва Христового у тій маленькій дитині, в дитятку Ісус, зустрічається минуле,
сучасне і майбутнє. Тільки собі уявимо на хвилинку. Царство Давида завжди було за двірками великих імперій. Звідти, звідки сьогодні прийшли мудреці, завжди приходили загарбники і завойовники, які приходили, щоб обікрасти Вифлеєм і землю юдейську. Не приходили, щоб поклонятися ізраїльському цареві, навпаки, заставити цей народ собі поклонитися силою сліпого насилля. Обдирали все, що можна забрати, і вивозили у чужу вавилонську землю. А сьогодні з тої землі приходять мудреці, бо бачили, вивчаючи рух тогочасних небесних світил, можливо, відчуваючи цей динамізм Богом сотвореного світу, що наступила якась дуже окрема хвилина. Приходять вже не воєначальники і завойовники, а мудреці. Приходять не, щоб підкоряти, а щоб впасти ниць і поклонитися тому цареві, який народився. Приходять не брати, але принести символічні дари, ладан, золото і миро, визнаючи у ньому царя і Бога. Ця убога стаєнка, той вертеп, стає центром світу. Стає осердям усього видимого і невидимого світу. Бо там є центр, де Бог перебуває. Тому-то сьогодні, дивлячись на це дивне поклоніння волхвів, на ці символічні дари, дивлячись на цю мудрість людську, яка відкриває світло знання справжньої істини у світлі божественного откровення, церква співає сьогодні: прийшла надія народів, щоб визволити нас від неволі ворожої. Обличчя дитятка, в якому зустрічається минуле, сучасне і майбутнє. Слухаючи ці глибокі таїнственні слова про центр, центр Всесвіту, центр історії, місце, час і простір, де Бог стає людиною, ми в Україні святкуємо Різдво. По-новому, нарешті разом. І сьогодні Господь Бог нам послає якийсь окремий вид богорозуміння, якесь окреме світло знання. Сьогодні, хто чує слово «Україна» у Європі і у світі, бачить українську матір і українську дитину. Сьогодні мільйони українських дітей і матерів силою обставин опинилися поза межами своєї батьківщини. Але як цікаво, у Священному Писанні символом і знаком надії є народження дитини. Ми вслухалися у ті слова пророка Ісаї, у цю таїнственну ніч, який казав: «Діва народить сина і дадуть йому ім'я Еммануїл», що означає «з нами Бог». В усіх часах усі народи, особливо, коли є важко, очікують знаку якоїсь утіхи, знаку символу надії, знаку, що ми не є покинуті, забуті, знаку, що навіть серед найболючішої хвилі нашого страждання Бог є з нами.
І ось такий знак. Колись дав пророк Ісая цареві Ахазові, який боявся північного завойовника. Сьогодні в обличчі маленької дитини Україні Господь Бог у Різдві Христовому дає знак надії. Один сучасний, я би сказав, геніальний дипломат сказав мені таку фразу: «Сьогодні в Україні відбувається ядро глобальних світових змін. І хто не був у Києві, той є аутсайдером світової дипломатії». Сьогодні майбутнє людства і світу кується на українській землі. Тому так сьогодні світ дивиться на нас, на український народ, і питається: а як ви в часі війни святкуєте Різдво? І ми відчуваємо, що саме сьогодні, у цей момент історії, ядро, центр, те місце, де сьогодні по-справжньому і по-новому народжується Син Божий, є наша батьківщина Україна. І в обличчі української дитини Господь Бог сьогодні посилає слово надії на майбутнє світу. Бо дивлячись в обличчя дитини, ми перестаємо боятися майбутнього. Дитини, яка завжди є символом любові батька і матері. А у Різдві Христовому ми бачимо вияв, знак, символ любові Бога до людини. І співаємо сьогодні, що є з нами Бог. З нами, зболеними цією війною. З нами, які вступаємо в новий рік, який буде роком непростим для Європи, України і цілого світу. Але ми входимо у цей новий час, співаючи різдвяну колядку про те, що з нами Бог. Сьогодні у це свято, свято, коли ми отримуємо знак надії, свято, яке закликає нас не боятися майбутнього, свято, яке допомагає нам переосмислити, звідки взяти сили для того, щоб далі боротися. Свято, яке каже нам сьогодні, що центр Всесвіту сьогодні б'ється, як серце в Україні. Це свято кличе нас до світла розуміння, до світла радості і миру, світла надії, які сьогодні нам приносить наш новонароджений Спаситель. Сьогодні з серця нашої церкви до усієї світової української громади засилаємо наші різдвяні побажання. Нарешті ми святкуємо Різдво разом. Нарешті ми долаємо різні календарні спори минулого. Нарешті, звідси, з Патріаршого собору у Києві, в той самий день, коли ми разом, як велика світова родина, приймаємо до наших громад народженого Спасителя, хочу привітати наших братів і сестер в австралійському Мельбурні, в аргентинському Буенос-Айресі, в бразилійських Куритибі і Прудентополі. Звідси, з Патріаршого собору, засилаємо світло різдвяної радості до наших братів і сестер у Сполучених Штатах Америки, від східного берега Америки, з Філадельфії, аж на самий захід, до Аляски, Сан-Франциско і українського Чикаго. Сьогодні вітаємо наших українців в Канаді, зі сходу Канади, з Торонто і аж на далекий-далекий захід,
до славного Ванкуверу, який ще, мабуть, спить. Сьогодні разом з нами святкує український Рим, український Париж, Лондон, український Мюнхен, Перемишль, Вроцлав і Ольштин. Сьогодні звідси, з Патріаршого собору, особливо хочемо переслати різдвяні вітання до наших братів і сестер у Криму і на окупованих територіях, туди, куди ще не хочуть пустити у тій хвилині Різдво. Сьогодні особливо ми хочемо обняти наших хлопців і дівчат там, на фронті, де, можливо, сьогодні є найнебезпечніше місце на цілому світі. Там сьогодні, у тих темних і сирих бліндажах, приходить Христос, щоб народитися у серцях українського воїнства, яке виборює нам свободу від ворожої неволі. Сьогодні ми хочемо обійняти українську дитину, яка, можливо, сьогодні є найвразливішою частиною українського суспільства, позначеного травмою війни. Сотні тисяч українських дітей перестали вчитися. Дуже глибоко зранені цією страшною воєнною трагедією. Тому сьогодні, у це свято, приймімо українську дитину в ім'я народженого Христа. Виявимо нашим дітям особливу увагу і любов. Впровадьмо їх у таїнство християнської віри через оцю різдвяну містерію присутності Бога між нами. Усіх вас, тих, що є близько і далеко, тих, що сьогодні бачу і можу привітати у Патріаршому соборі, щиро вітаю з тим великим святом. Зичу вам веселих різдвяних свят. Бо ця радість приходить із того відчуття, що тут з нами, в ядрі сучасної історії світу, справді і діяльно є присутній наш Бог, Творець і Спаситель. Бажаю усім вам не сидіти вдома на різдвяні свята, але прийти із різдвяною колядою до ваших сусідів, рідних і близьких. Нехай ця колядка, яка в найтяжчі часи була ісповіддю віри нашого віруючого народу, була часом висловом соціального протесту проти загарбників і безбожників, сьогодні стане голоснішою від голосу сирени повітряної тривоги. Нехай ця радість, яка відновлює і спасає, сьогодні заповнить наші серця. Веселих вам свят, благословенного, переможного Нового року, сили Божої благодаті, тих змін, які будуть на краще міняти життя людства у цілому світі. Усьому багатостраждальному українському народу, Україні і на поселеннях звідси, з нашого Патріаршого собору, ми кажемо разом: Христос народився!